Чимала кількість українських сил оборони зараз тримає під контролем 1000 квадратних кілометрів території Курської області. Для протидії цим процесам ворог вже змушений знімати з різних ділянок фронту чимало кількість своїх ресурсів. Ми вже точно знаємо, що на території Курської області з'явився батальйон «П'ятнашка». Це підрозділ, який воює на боці російської армії з 2014 року на території Донецької області. В районі Суджі з'явилися російські морські піхотинці зі складу 810-ї бригади морської піхоти, які дислокуються на території тимчасово окупованого Севастополя. Ряд різномасних підрозділів зараз ворог в оперативному порядку стягує на територію Курської області. І поки що зарано вести мову про таку собі тенденцію, мовляв, ворог починає знімати з ключових для себе напрямків велику кількість сил та засобів. Найбільш пекельні ділянки фронту, Покровський напрямок, напрямок на Ліман залишається все ще актуальними для російської армії. І я думаю, що в найближчій перспективі, кількох днів, можливо, до півтора тижня, навряд чи там будуть шукати інтенсивні бойові дії, пов'язані з тим, що ворог буде змушений прикидати все додаткові сили та засоби на території Курської області. Зараз ворог намагається взяти частину своїх оперативних резервів з території Білгородської області, адже саме там він концентрував основні свої сили та засоби для того, щоб атакувати північ Харківщини. Зараз ці війська діються в зворотньому напрямку, але відповідно на етапі висування, коли ворожа армія висувається в складі військових колон, здійснюється вогневе ураження, в тому числі за допомогою реактивних систем залпового вогню типу «Хаймерс». Ми бачили численні фото та відео підтвердження таких фактів. Ну і звісно, що такі історії будуть далі повторюватись, бо ефективно працює українська розвідка. Ну, відповідно, наші ракетники так само не пасуть задні. Це далі. Ситуація далі буде напряму залежати від ресурсних можливостей відповідно українських сил оборони, які задіяні на цій ділянці фронту, і російських сил та засобів, які будуть блокувати розширення плацдармів українських сил оборони. Мета, яку публічно повідомив президент Володимир Зеленський, вона полягає в створенні так званої санітарної зони на території Російської Федерації, щоб в такий спосіб убезпечити чи забезпечити безпеку мешканців нашої Сумщини, які постійно страждають від ворожих артилерійських та авіаційних атак. Кілька днів тому назад очільник військової розвідки нашої країни генерал Буданов говорив про таке: у ворога залишилось місяць-півтора часу, верніше ресурсів, яких вистачить саме на такий проміжок часу, щоб проводити активні атакувальні дії. Тобто, фактично, наш головний військовий розвідник стверджує, що у ворога його ресурси добігають до завершення. Активності, які нині відбуваються на території Курської області, скоріш за все, цей запас ресурсів у ворога вихолостять набагато швидше. А отже, ворог буде змушений брати оперативну паузу, переходити до оборони, а ініціатива фактично повністю буде знаходитися в руках українських сил оборони. Що стосується варіантів теорії змов, мовляв, українське військо буде намагатися взяти під контроль обласний центр міста Курск чи атомну станцію, яка розташована поблизу міста Курчатів, я думаю, що все це припущення, які нічого спільного з реаліями не мають. Чому? Відстані та ресурси, і логістика відповідна. Надто великі відстані, надто багато треба ресурсів, щоб забезпечити реалізацію цього плану. Зараз українські сили оборони вже проводять ряд заходів, спрямованих на створення інженерних фортифікацій на тих територіях, які знаходяться під контролем українського війська. Це значить, що ми готуємось до оборонних дій, готуємось відбувати ворожі контратаки. Я думаю, що так воно і буде. Бо одна справа взяти під контроль ворожу територію, а інша справа утримати їх під контролем. Чи буде це працювати в подальшому на перемовному треті на нашу користь, поки що важко прогнозувати. Не варто довіряти російським пропагандистам з однієї, але дуже вагомої причини. Вони брешуть щоразу, тільки не відкривають рота. Ми це знаємо з 2014 року, з тих бойок, коли розповідали російські пропагандисти та російський очільник Путін, мовляв, російських військ в Криму та Севастополі немає, потім весь світ дізнався, що таки були, і вони вбивали вільне населення Криму та Севастополі і українських військових. Згодом з'явилася чимало історій про розп'ятого мальчика в трусиках, чимало інших дивакуватих, але дуже емоційних історій, які жодного реального підґрунтя не мали.
Тому і цього разу, скоріш за все, намагання ворога спотворити український наступ на територію Курської області буде відбуватися. Знову почнуть працювати певні шаблони. Цей процес триває в режимі 24 на 7 понад 10 років поспіль. Тому мені здається, що наша стійкість до ворожих кидах вона має бути настільки сталевою, що ворога не має жодного шансу спотворити реальність і намагатися виставити Україну дурнями, бо весь світ розуміє, росіяни брешуть.